На колегію Ставищенської райдержадміністрації винесли 6 питань порядку денного. Провели засідання голова Ставищенської райдержадміністрації Віталій Волошкевич і голова районної ради Віктор Паланський. Стосовно першого питання про стан матеріального забезпечення дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, які навчаються і виховуються у Красилівському дитячому будинку «Світанок», з доповіддю виступив начальник відділу освіти Іван Осадчий. Зокрема, Іван Григорович акцентував увагу на харчуванні вихованців, забезпеченні їх одягом і канцтоварами, скільки витрачено коштів протягом року, а також звітував щодо грошових виплат випускникам цього закладу. Забезпечення вихованців дитячого будинку «Світанок» предметами гардеробу, текстильної білизни, одягом і взуттям, канцтоварами тощо здійснюється згідно норм, визначених наказом Міністерства освіти 18 листопада 2013 року. І також повідомляю, що забезпечується в повному обсязі 100% за рахунок вже залучених бюджетних коштів закладом відділом освіти. На ці цілі впродовж року витрачено 60 809 гривень. Згідно постанови Кабінету міністрів України від 15 квітня 1994 року номер 226 «Діти сироти та діти позбавлені батьківського піклування» у повній мірі забезпечені коштами на особисті витрати. На ці цілі протягом року витрачено 780 гривень з коштів районного бюджету. Згідно постанови Кабінету міністрів про поліпшення виховання, навчання, соціального захисту та ментального забезпечення дітей сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, трьом випускникам 2014 року було виплачено грошову допомогу в сумі по 250 гривень на одну дитину, всього 750 гривень за рахунок коштів районного бюджету. Крім того, навчальний заклад з цим трьом випускникам за рахунок залучених позабюджетних коштів. Підтримав доповідь Івана Осадчого і директор дитячого будинку Микола Яременко, який зазначив, що до кінця цього року потрібно вирішити ще одну проблему, а саме встановлення статусу 9 вихованців, які наразі перебувають у дитячому будинку. Зараз на дитячому будинку 9 дітей не мають статусу. Один з цих дітей з 2007 року не має статусу. Тоді виникає питання, його ж можна повернути всім. Але його не можна повернути всім, тому що є реальна загроза життю і здоров'ю дітей. Є постанова 866, там написано, якщо є така загроза, то треба зробити тут, тут і тут. З 2007 року ніхто нічого не зробив. З 2007. Тоді на сьогоднішній день таких дітей 9, і статус їх потрібно вирішити. Або прийняти рішення, яких залучення додаткових коштів. Хто це візьме на себе? Це нецільове використання державних коштів. І за це відповідаю я. Але статус дітей не визначений, і дітей не можна повернути. А якщо я підсчитав кошти хлопчика, який перебуває з 2007 року, так, по-своєму пересчитав, то не знаю, за скільки, якщо мене заставили повернути ці гроші, за скільки років я їх поверну, і де, в яких місцях би я повертав ці гроші. То цими дітьми треба, на це треба дуже звернути увагу. І житло. Працюю 11 років. Значить, за 11 років картина у дітей сиріт, у дітей позбавлених, житло є закріплене, а жити в ньому неможливо. Неможливо, тому що таке житло не буде ні технічним, ні санітарним умовам. Дітей практично повернути не можна. Також колегія вирішила до 15 грудня цього року створити районну комісію у складі представників відповідних служб та доручити їй обстежити житло, закріплене за дітьми-сиротами і дітьми, позбавленими батьківського піклування, та внести пропозиції щодо його належного утримання. Про підсумки літнього оздоровлення та відпочинку дітей Ставищенського району у 2014 році доповідав начальник служби у справах дітей та сім'ї Віталій Даценко. Загалом протягом цього року оздоровлено лише 57% дітей різних категорій із 100% запланованих. І причини цьому носять різний характер, зазначив Віталій Миколаєвич. У Ставищенському районі, якщо було заплановано оздоровити 2000 діток, охоплено оздоровленням та відпочинком всього 1158 дітей, що складає 57,9% від запланованої кількості. Якщо розглядати по категоріям, то виходить, що діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, заплановано було 56 діток оздоровити, які мали можливість, це мається в виду діти від 6 до 17 років. Значить, оздоровлено
60. Діти-інваліди заплановано 55, оздоровлено 25. Діти з багатодітних малозабезпечених заплановано 300, оздоровлено і охоплено відпочинком 265. Потерпілих внаслідок аварії 850 заплановано, 350 тільки охоплено. Диспансерний облік 150, охоплено 80. Талановиті діти 80, заплановано 62. І діти АПК 506, охоплено 325. Тобто загально, як я вже сказав, виходить, що невиконання у нас пішло всього 57%. Також колегія вирішила взяти до відома інформацію начальника реєстраційної служби Ставищенського районного управління юстиції Сергія Совича про роботу реєстраційної служби. Про штат працівників та про повноваження, що покладені на управління Державної казначейної служби у Ставищенському районі, доповідала начальник управління Галина Потієвська, яка також акцентувала увагу присутніх на тому, що незалежно від політичної чи економічної ситуації в країні, працівники казначейства роблять це можливе для вирішення всіх питань. І якість роботи завжди визначається відданістю кадрів. В свою чергу, виконуючий обов'язки начальника відділу житлово-комунального господарства Віктор Омельчук говорив про результати початку опалювального сезону 2014-2015 років в господарському комплексі та об'єктах соціально-культурного призначення. Було проведено узконалагоджені роботи, які виявили ряд недоліків. Зокрема, були виявлені недоліки дошкільних навчальних закладах номер 2, номер 3, Саветне Ставище, Гесівський ЗОШ, Красилівський НВК, ну і Розкішанська, тому що Красилівська і Розкішанська переводили на пілети, проводили узконалагоджені роботи. Ці котельні в нас практично нові, технологія нова, і ситуація так склалася, що були деякі виробничі негаразди, так сказати, своєчасно завезено пілети і ряд ще недоліків. Зокрема, також було у нас запущено котель для спалювання тюкової соломи в селі Іванівку, пропуск був проведений, заготовлено відповідно матеріал для спалювання, дякуючи Віктору Миколаївичу Дабіжі та Качу Борису Григоровичу. Проблем на даний час немає. Відповідно, станом на 27.10 практично було відновлено газопостачання та теплопостачання навчальних закладів соціальної сфери. Також Віктор Олексійович подякував сільським очільникам за оперативність і співпрацю. Під час обговорення цього питання щодо початку опалювального сезону прозвітували і керівники організацій, установ і підприємств району. Голова райдержадміністрації Віталій Волошкевич рекомендував їм постійно тримати на контролі стан проходження опалювального періоду та чітко дотримуватися розподілу місячних обсягів природного газу. Останнє питання порядку денного – про залучення до сплати єдиного соціального внеску підприємств, виробничі потужності яких знаходяться на території Ставищенського району. Інформацію підготовив начальник управління Пенсійного фонду України у Ставищенському районі Олександр Потієвський.